Тож для мене ці два кольори – це кольори тієї держави, в якій я народився. І та держава, за яку ми воюємо. Зараз ви чуєте сирену? Yes, I can hear the siren. What should we do? Nothing. In any other circumstance, that wouldn't be reassuring, but here with you, I feel reassured. What was that? What was the siren indicating? На жаль, я повинен констатувати, що це означає сьогодні звичку. І багато українців звикли до цього. Я чому кажу «на жаль»? Тому що я вважаю, що війна не має бути звичкою. Іноді дуже сильно звикаємо до сирен і навіть не звертаємо уваги. Не звертаємо уваги і не переміщуємось, як ми зараз тут з вами, в метро, бомбосховище, підвал, неважливо куди, в якесь небезпечне. І для мене сирена – нагадування, що війна не закінчилась. Була така ейфорія спочатку, коли деокупованим був Київ, Київщина, була така ейфорія, війна закінчилась, але вона не закінчилась. І те, що не вбивають твого сусіда або твого близького, рідного, вбивають десь там, наших військових, які віддають своє життя. Тож це нагадування того, що десь там хтось віддає своє життя за твоє. Всі ми тут захищаємо нашу незалежність, нашу державу. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти. І ми все це будемо захищати. Слава Україні! Ladies and gentlemen, your president Volodymyr Zelensky. Доброго дня. Nice to meet you. President. Great pleasure to meet you. Pleasure Thank you very much. Thank you so much. Дуже дякую. Thank you very much. Well, this is a bit exciting for me.